Небесна кара. 14-й рік, Майдан. Були там декілька снайперів, переважна більшість автоматчики, але були і такі. Було зло вижити, я зацікавився цим напрямком. Почалась війна і як доброволець я пішов в кінці червня батальйон «Айдар». Все чітко. Приїхав на позицію, ліг, 3 години, підходяща ціль, підполковник, все чудово. І грамотний відхід. Я вважаю, що ураження має бути з першого пострілу. Досить великої відстані ти можеш ефективно вдавити ті чи інші вогневі точки. От, головне часто міняти позиції, тому що може виїхати дещо більше, ніж просто піхота. І як це зараз відбувається, наприклад, в тому ж Сєвєродонецьку, просто обвалити на тебе весь будинок. Один раз мене проскочило відчуття, чи справедливо це до кінця. Але потім ти згадуєш тих, з ким ти воював, якого вже нема, і про таке більше не думається. Фронтовий драйв. 3 роки до початку війни мав контракт про службу в резерві територіальної оборони. Я закінчував медичне училище, мав фах санінструктора. Коли ж почалася війна, я повернувся з-за кордону, пішов до військкомату. Казали, ви потрібні ще на передовій. Готові їхати? Готові, звичайно. І от я тут вже більше 100 днів. Я супроводжував бійців до шпиталю, котрих вже витягли з поля бою, надали першу допомогу. Гордий тим, що я перебуваю між друзями, нова сім'я. Тепер відчуваю відповідальність, щоб ця сім'я не меншала, щоб ми повернулися усі. І всім колегам вважаю дотримуватися того ж принципу, аби нас не меншало. Провісники перемоги. Дніпропетровщина з 2014 року. Це фортпост, який стоїть, який зупинив ту російську навалу, яка була, коли розпочалась війна. Тому всі об'єдналися, рухались вперед для того, щоб захистити країну. Наприклад, у нас є великий там Криворізький район, який межує сьогодні з Херсонською областю, і не було майже жодного дня, коли він не обстрілювався. Я навіть тільки що перед вашим інтерв'ю мені дзвонив голова Широківської громади Олександр Кокул, який повідомив, що було там селище Шестерня, тільки що обстріляно зі ствольної артилерії. У нас 86 громад. В кожній громаді є волонтерський центр. Актори наших обласних театрів спочатку шили захисні сітки. Потім вони шукали, де знайти матеріал для того, щоб зробити плитоноски для бронежилетів. Потім вони їздили і виступали перед військовими для підняття морального духу наших військових. Дуже багато вчителів готували їжу, допомагали і допомагають зараз. Незважаючи на те, що, наприклад, вони знаходяться у відпустці. Коли ми давали наші автобуси для того, щоб відбувалася евакуація з частини Запорізької області з Маріуполя, то була велика кількість і медиків, і водіїв, які сказали, ми готові сісти, ми не боїмось, ми будемо їхати туди, возити наших людей. Можете бути впевнені, область як єдиний потужний кулак працює, всі рівні, всі гілки влади, як державної виконавчої, від обласної військової адміністрації до місцевого самоврядування. Все працює як єдиний механізм і працює на перемогу і на підтримку наших Збройних сил України. Ангели добра. З перших днів 24 лютого я зібрала команду, яка розрослася на сьогоднішній день до 900 волонтерів, які постійно працюють кожного дня в штабі, координують 37 напрямків допомоги військовим, переселенцям, тваринам і постраждалим містам і селам. Тобто ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми хочемо сказати всім нашим Збройним силам, дівчатам і хлопцям, які на передовій боронять нашу країну, що ми з вами, ми в тилу, але ми вам допоможемо всім, чим тільки можемо. Ви тільки не здавайтесь, не падайте духом разом до перемоги і до кінця. Нас ніколи не здолати. Не треба влітку бедикувати і мав на час витрачати. Краще підтримай ЗСУ, і виграємо ми боротьбу. ЗСУ – цікава штука, у них є своя наука. Ми і в день, і в ніч б'ємось, і ніколи не здамось. Окупанти нас вмовлять, наші воїни не сплять. Відправляють їм обратку, а колись були ми братки. ЗСУ – цікава штука, у них є своя наука. Ми і в день, і в ніч б'ємось. І ніколи не здамось, захисники
їм покажуть і завжди на вихід скажуть: «Люблю Україну! Дякую за ЗСУ!»